Ну что, всем добрый вечер. Так, Так, ми в ефірі. Доброго вечора усім. Як нас видно, чутно, пишіть. Якщо ви нас бачите, то пишіть, що ви нас бачите. Якщо не бачите, пишіть, що не бачите. Або щось зі звуком, з зображенням, з іншими речами. Бо кожен раз прямий ефір, він видає свої якісь нові приколи. Ну що ж, сьогодні в нас 12 лютого, 19:06, вже немножко затримались, але це не так важливо. Ну, раз сьогодні середа, ми з Дмитром Гнапом будемо розмовляти про речі військові, навколо військові, про війну і про те, що навкруги цієї війни коїться. Здравствуйте, Дмитро, да? Доброго вечора. Добрий вечір, Дмитро, і добрий вечір всім глядачам Libertarian Site. Я зараз закинув свій телеграм-канал ще посилання на нашу трансляцію. Так що всім добрий вечір і можемо починати. Можемо, собственно, і починати розмовляти про те, що коїться. Ну що, у нас сьогодні вночі у Києві, вночі, а о 4:30 прилетіли балістика северокорейська, північно-корейська балістика. Північно-корейська, да. От така блядина, ну, розбудили мене і всіх моїх тваринок одночасно. Було так гучно було. Але одне радує, що в них не так багато цих піндюрин балістичних. І цікаво, що от росіяни не можуть зробити ракету, яка добиває до Києва, а Північна Корея може. Рису нема, жрати нічого, а такі ракети можуть робити. І ми не можемо зробити. Ось такий парадокс. Ну, і це ж показує те, що всі розмови про те, що війна закінчується, скоро будуть переговори, показують, що ніяких перемовин не може і буде, але війна не закінчиться. Не закінчиться, тому що, щоб закінчилась війна, ну, можливо, тільки там, два варіанти. Да? Або одна сторона признає себе програвшою, капітулює і все. І на цьому все закінчилось. Або обі сторони в патовій ситуації і є поле для компромісу, і десь там хтось посунувся, хтось відсунувся, і вони теж якось закінчилися. Але в нашому випадку цього не відбудеться, і не тому, що ми там, наприклад, цього не хочемо. А сьогодні що там Медведєв в Росії написав, що щоб війна закінчилася, всі українці повинні стати русскими. Все. Інших варіантів у нього нема для нас. І це чисто геноцидна війна, і тому закінчити її просто неможливо. Якось так. Як мені здається, вам? Я думаю, що перемовини то все ж таки тривають. Трамп запустив процес, просто Путін таким чином, як то кажуть, піднімає ставки. Це він так Україну схиляє до перемовин таким тероризмом, обстрілами мирних міст, цими ракетними ударами. Це Путін так веде перемовини насправді. Тобто, що чекати ще від морозка такого абсолютно конченого вбивці, він ось таким чином веде перемовини. Так що я думаю, що вони вже розпочалися зараз. Ми бачимо таких от багато цих залаштункових різних рухів. Трамп наче спілкується з Путіним, тут його посланці вже і Келох, і цей Уітков, новий посланець, займаються цією челночною дипломатією. До нас в Київ їде ревізор, це міністр фінансів Сполучених Штатів з трампівської команди, який сказав, що буде займатися аудитом американської допомоги, яка була фінансовою, яка була надана. Хоча
наша державна пропаганда вже видала там новину про те, що він начебто їде рахувати вартість корисних копалин. Та він не для того їде, а для того, щоб порахувати, скільки було вкрадено нашими можновладцями з цієї фінансової допомоги, яку адміністрація Байдена протягом 3 років виділяла, куди вона пішла. Чи вона пішла що пішло в кишені демократам адміністрації Байдена, що в кишені українських можновладців, а що десь там на різних фірмах прокладках офшорних поналипало. Так що ось така історія. Серед новин взагалі наших внутрішньоукраїнських військових, то це от ініціатива Зеленського і Міністерства оборони, командування Збройних сил по залученню 18-25-річних юнаків на контрактну службу до Збройних сил. Я в темі більш-менш так орієнтуюся і так іще почитав. Вчора вивалило Міністерство оборони ці пропозиції для молодих хлопців 18-25-річних. Сьогодні цілий день там іде обговорення у військовому середовищі. Можемо поговорити про цю тему, так що з цього почати. От. Ну, а далі там зачепимо ще кілька тем, тому... Ваша думка про контракт на рік служби для 18-24-річних? Це питання сразу з чату, тому що це всіх хвилює, і всім ми хотіли б дізнатися вашу думку. По-перше, дивіться, тут одразу просто вже курйоз на рівному місці, як ото, знаєте, українська влада навіть не повинна шукати підстав, приводів для того, щоб опозоритись. Вони їх самих знаходять. Це ж було подано як чесний контракт. Так же ж офіційно навіть Зеленський назвав. Чесний контракт для 18-25-річних. Одразу виникає питання, а ті, хто сьогодні по контракту служать, у них нечесний контракт? Справді, нечесний контракт – це, як то кажуть, оговорочка у нашої влади по Фрейду. Тому що для 18-25-річних от влада вчора запропонувала, Міністерство оборони і особисто Зеленський запропонували оцей чесний контракт, тому що для тих контрактників, які зараз знаходяться в лавах Збройних сил, таких, здається, там близько 200 тисяч, які служать іще з до широкомасштабного вторгнення, у них контракт нечесний, тому що всі нинішні контрактники, які сьогодні в Збройних силах, ну тобто ота от контрактна у нас армія, яка була станом на 24 лютого 2022 року, всі, хто служив за контрактом, їх з контрактом, у них контракт нечесний, їх з контрактом держава кинула. Тобто, наприклад, у них були чітко в контракті обумовлені терміни військової служби. Людина прийшла в 17-му році, підписала контракт на 5 років, 17 плюс 5. В 22-му році вона за контрактом мала повне право, виконавши свої зобов'язання, відслуживши, звільнитись з військової служби. Але держава взяла отак от, контракт розірвала, підтерлась цією розірваною частиною і сказала, ніякого контракту немає, контракт на період дії воєнного стану не дійсний. Ось так держава, в принципі, політична еліта, чиновники ставляться до виконання контрактів. Наплювати їм на контракти. Все, що має значення для них, це право сили, це примус, який вони можуть здійснювати. Я думаю, що тут це цікава тема, насправді, для Сергія Рачинського, для Володимира Золотарьова, для гостей ваших інших ефірів. Як чиновники, як держава ставиться до виконання контрактів? Ніяк. Вона контрактами підтирається. Плювати їй на закони, які вона сама пише, плювати їй на контракти. Все, що має значення для держави, це примус, вказівка вищого начальства, примха конкретного політика, можновладця і так далі. Тому
ті українські військові, які служили за контрактом з 17-го, 18-го року, там солдати, сержанти укладали 3-річний контракт в 19-му році, в 20-му році перед широкомасштабним вторгненням. Всі контракти, як у нас, знаєте, да? У нас же Конституція на паузі, да? Як то кажуть, ну і контракти теж на паузі. У нас все право, в принципі, воно і так раніше майже не існувало в країні, було знищено державою. А тепер тим більше на паузі. Тому зараз у зв'язку з цими пропозиціями вчорашніми Зеленського і Міністерства оборони про чесний контракт для 18-25-річних, що вони через рік зможуть звільнитися, а ті контрактники, які служать, уже переслужили там по 7 років, та, хоча у них контракт був на 3-5 років. Значить, ці люди дуже обурені. У соцмережах дуже багато дописів обурених військових, різних, багато моїх побратимів про це пишуть. Вони дуже обурені такою несправедливістю, що, значить, ну, цим молодим контрактникам обіцяно рік послужити і потім іди на 4 вітри, там, гуляй собі здоровий, можеш навіть виїхати за кордон, а от ми, та контрактники, а вже не кажучи про мобілізованих, бо, от дивіться, у війську, в сучасному українському війську, да, є різні сорти військових, можна сказати, так? Тобто є мобілізовані, тих, кого, ну, хто або як доброволець, тобто я пішов добровольцем в перший день широкомасштабного вторгнення, але по документах я все одно проходив як, значить, військовослужбовець, призваний за мобілізацію. Та? Є тих, кого мобілізували, прийшла повістка, людина не стала ховатися, пішла в той ТЦК, в учебку, потім в бойову частину і цей час служить. Є тих, кого запхали в бусик, вони теж мобілізовані. Та? Це інша історія. Контрактники, я за них вже казав. А от тепер будуть ще 18-25-річні, у яких буде свій чесний контракт, які начебто зможуть піти через рік після закінчення цього контракту, звільнитися з військової служби. Тому багатьох от мобілізованих, добровольців, ті, хто прийшли раніше і підписали контракт, їх дуже обурює така несправедливість. Я ж кажу, що дуже багато дописів в соцмережах військових, які обурені таким ставленням, да, несправедливим. Тобто тобі, значить, мобілізований, та, якщо тобі 26 років, да, умовно кажучи, безкінечна служба, бусифікація, сфальсифікований ВЛК, а тобі 24-річний, да, тобі, значить, контракт, 1 мільйон додаткової допомоги грошової, безкоштовний там можливість вступати до вищого навчального закладу і виїзд за кордон. Де ж тут справедливість? Ну, зрозуміло, що для лібертаріанської спільноти, яка дивиться ваш YouTube-канал, в принципі, не варто вкотре нагадувати, що у випадку з державою немає ніякої справедливості. У випадку з державою в жодному разі, як з тими бандитами, які в наперстки грають на вокзалі, в жодному разі не варто сідати про щось домовлятись, тебе завжди кинуть, надурять. Тому я на своєму YouTube-каналі там вчора записував з цієї нагоди відео, оце от 18-25-річним, коли пропозиція надійшла від президента Міноборони. Я сказав, що в одному, тільки за однієї умови можна погоджуватися на підписання цього контракту, коли діти міністрів, того ж Умєрова, Кулеби, того ж колишнього міністра закордонних справ, діти народних депутатів, там прокурорів і так далі. От коли вони підпишуть контракти і підуть воювати за цим контрактом, от тоді ще можна подивитися. Але цього, як відомо, не станеться, тому і не варто ввестися на чергову розводку від влади, тому що дуже висока ймовірність. Так, тут дивіться, тут ще треба згадати про політичний момент. Я думаю, що Зеленський, він сам по собі, ми знаємо, людина така за натурою досить хитра.
Очевидно, що він вирішив, вони там подумали з Єрмаком, з Сирським, з Умєровим. От американці вимагають від нас, що попередня адміністрація Байдена, що нинішня адміністрація Трампа, вони вимагають від нас зниження мобілізаційного віку. Ну, бо кажуть, у вас очевидно, що у війську не комплект, не добір. Ви вимагаєте від нас зброю постійно, оце канючите, дайте нам зброю, дайте нам зброю. А хто воюватиме тією зброєю? Да? От давайте знижуйте мобілізаційний вік. Що байденівські ці хлопці, це, як зараз пам'ятаю, Блінкен вимагав зниження мобілізаційного віку, що зараз цього вимагає цей Келлог, спецпредставник Трампа по Україні. Зеленський, який знаходиться на розтяжці такій, він знає прекрасно, що зниження мобілізаційного віку, тобто коли ці ТЦКшники, бусифікатори, ці людолови, якщо їм дати можливість 18-річних ловити і запихувати в бус, ну, всіх, хто моложе 25 років, якщо знизити мобілізаційний вік, це викличе величезний соціальний вибух. Викличе вибух соціальний, і тому Зеленський на це боїться йти, на зниження мобілізаційного віку, як цього американці вимагають. Але оскільки ж американці руки викручують, вони кажуть, що озброєння там і допомоги не буде, поки ви не знизите мобілізаційний вік, то от вирішили, як то кажуть, пропетлять. Да? Тобто, з одного боку, Зеленський каже, давайте 18-річні молоді хлопці йдіть у військо служить, з іншого боку, це добровільний контракт, це не мобілізація, не примус. Тобто по-хитрому вирішили вчинити. Але я думаю, що це швидше таке, знаєте, вікно Овертона, що зараз, зробивши так, от влада простукує кригу, от ми зараз тут оголосимо про контракт для 18-25-річних, а потім скажемо, бачите, ми ж хотіли, шановні українці, да, шановна українська громада, українські народи, ми ж хотіли з вами по-чесному, по-доброму, сказали молодим хлопцям, приходьте добровільно, шоколадні умови, да, приходьте добровільно, підписуйте контракт, але там прийшло лише, умовно кажучи, 2000 хлопців погодилися підписали цей контракт, а нам треба набрати 200 тисяч поповнення. То ви ж бачите, що українське суспільство виявилося несвідомим, не готове захищати батьківщину, виконувати конституційний обов'язок. Тому ми змушені знизити мобілізаційний вік. Там тепер примусово ТЦКшники будуть ловити хлопців віком від 18 до 25 років, пхати їх в бус, потім кидати їх, запихувати в учебку і потім кидати на передок. Тобто ось таке політичне підґрунтя цієї історії. Тут дуже багато аспектів і дуже так, от знаєте, з усіх боків виявляється злочинна бандитська суть держави як такої. І влади, в принципі, як такої. От саме в цій історії з цим чесним контрактом для 18-25-річних. Бо з одного боку тут і геополітика, такий от прояв, коли українська влада, зокрема Зеленський, Сирський і Єрмак, прогнулися перед адміністрацією Трампа із залученням молоді на війну. Бо якщо б українська влада не знищувала економіку, то нам би не треба було б, якби у нас був свій розвинутий оборонно-промисловий комплекс, як в Південній Кореї, або в Ізраїлі, нам не треба було б канючити цю допомогу і озброєння, і фінансову допомогу у Сполучених Штатів і у Європи. Але оскільки українська влада геть знищила економіку, то ми тепер, як бідний родич, ми, знову ж таки, не будемо казати ми, українська влада, Зеленський, влада України тепер бідкається і побирається, жебрає по всьому світу, просить то грошей, то на підтримку штанів, то снарядів, то військову техніку і так далі. Тобто, з одного боку, ось такий геополітичний момент. З іншого боку, влада, держава, в принципі, як така, вона робить те, що вміє робити, те, що вона любить робити, а саме нацьковувати людей одне на одного для того, щоб ними управляти.
Бо очевидно, що такою от пропозицією чесного контракту для молодих юнаків і визнавши, що нинішні контрактники, у них контракт нечесний, а мобілізовані так хто взагалі в рабському кріпацькому становищі знаходяться, хто вже давно служить і прийшов на війну, то таким чином влада нацьковує одних військових на інших. Раніше влада нацьковувала там до Великої війни молодь на пенсіонерів або там бюджетників там чи звичайних там громадян, там найманих робітників на підприємців. Вона нацьковувала, пам'ятаєте, раніше в там часи Порошенка, значить, євробляхерів на тих, хто їздить на білих номерах там і так далі. Тобто розводками такими, і поки люди між собою гризуться, поки люди між собою з'ясовують, хто там більший патріот, хто більше заслуговує на те, щоб там називатися українцем, хто якою мовою розмовляє і так далі. Вони просто крадуть гроші. Пересварили, буквально там місяць тому, пересварили цивільних з військовими, оцими атаками на ТЦК, звинувативши всіх цивільних, хто не на фронті, в тому, що вони там ухиляють. ТЦКшники винні в тому, що їх починають відстрілювати саме через те, що вони нелюдським, жорстоким чином поводяться з людьми, з громадянами. Ну і так далі. А тепер уже всередині військового товариства уже нацьковують одну групу людей на іншу, там мобілізованих на контрактників, контрактників старих на контрактників молодих, тому що, от уявіть собі, ситуацію просто. Наприклад, тим більше вже ж з'ясувалося швидко, що один з військових там написав, що добре, що прийдуть молоді хлопці, нам треба зараз дуже багато там геймерів Counter-Strike для того, щоб вони були класними операторами дронів. Не будуть вони операторами дронів. Я хочу всіх, можливо, там молоду аудиторію, яка нас дивиться, або батьків цих молодих хлопців, що вже викотило Міністерство оборони через застосунок «Резерв Плюс» пропозиції, куди йти укладати цей контракт для 18-25-річних. Це піхотні бригади, і підуть вони передусім штурмовиками. Ну і уявіть собі, молодий хлопець, там 19-річний, який підписав цей чесний контракт. Приходить він в якусь стрілецьку роту, в піхотну бригаду, до мобілізованого командира, якому сказали: ти, чувак, будеш служити безкінечність, плюс безкінечність. І приходить такий молодий хлопчина, і командир знає, що цей молодий хлопець, значить, йому там залишилося там прослужити півроку, він уже отримав там $500 000 гривень підйомних, він 500 000 отримує після того, як звільниться. Звільниться він через півроку і може поїхати за кордон, і все, і буде щасливий. Що з такою людиною буде робити командир, коли він бачить, що його підлеглий явно в більш привілейованому становищі знаходиться, ніж він, командир, який не може звільнитися, який не отримує там той $1 000 000 гривень? Що буде, як ви думаєте? Ясно, що такий командир, в нього великий стимул запхати, як мені колись там погрожував один там начальник за те, що я ставив там питання і відмовлявся в бій відправляти своїх солдатів на техніці, яка була поламана. Я тебе урою, я тебе закину там на найдальшу СПшку. Звісно, що ось такого хлопця у командирів, у багатьох, буде спокуса відправити на найдальшу СПшку. Спостережний пункт, тобто вже на крайню позицію, на нуль, яка знаходиться під обстрілами і постійними атаками ворога. Тобто, розумієте, як всередині будуть нацьковувати військових один на одного. Тому я думаю, що
влада так порахувала, так, по 1 мільйону гривень, навіть якщо прийде стільки хлопців, то дай Боже, щоб вони дожили. Дай Боже, щоб вони дожили, якщо підпишуть той контракт річний до закінчення цього контракту. Бо швидше за все, ну, це теж фантазія. Я просто не вірю в те, що, розумієте, я, чесно кажучи, щиро не вірю в те, що у нас знайдеться якась, слава Богу, притомні люди в Україні. Вони прекрасно знають, що від цієї держави нічого доброго очікувати не треба і ні на що розраховувати, в принципі. Тому думаю, що дуже мало людей, молодих цих хлопців, прийде підписувати цей контракт, бо знають прекрасно, що держава кине. Вона тебе кине або з терміном виконання цього контракту, він не буде річним, скажуть хлопці, рік прослужили, молодці, все, тепер служите, плюс безкінечність, бо ви ж бачите, що людей не вистачає. Ну, як тоді нас кинули добровольців, які служили офіційно як мобілізовані, да, нас кинули з цим 3-річним терміном служби. Пам'ятаєте, як рівно рік тому, коли готувався цей закон про посилення мобілізації в Україні, депутати, навіть особисто Зеленський, я знайшов його цитату, наводив нещодавно на своєму YouTube-каналі, обіцяли, що, значить, посилення мобілізації обов'язково має супроводжуватись демобілізацією тих, хто вже служить. Коротше, всім, хто служить 3 роки, рік тому влада обіцяла демобілізацію. А потім вийшов Сирський і сказав, що не на часі, нам людей не вистачає, всі, хто очікував там на демобілізації, її не буде. Та і потім почали ці блогери-пропагандисти різні, патріотичні, там розганяти, що де ви бачили демобілізацію під час війни? Забудьте, всі, хто це питання піднімає, той розхитує обороноздатність. Всі ви агенти Москви, ви рука Кремля, ФСБшні консерви, хто хоче демобілізації через 3 роки. Так само і тут, ну, оскільки всі це побачили, що влада кинула українських захисників з демобілізацією через 3 роки, сказавши, що служитимуть безкінечно. Так само і тут, я думаю, прекрасно люди бачать, я сподіваюся, що ця молодь, вона читає новини, яка може спокуситись цим річним контрактом. Люди цілком будуть свідомі того, що і тут держава тебе кине. Скажуть, чесний контракт на 1 рік, а потім рік пройде, ті, хто виживе, їм скажуть, ну, хлопці, залишайтеся ще, плюс безкінечність служити, бо людей не вистачає. Або кинуть з цими виплатами там, і так далі. Ну, тобто, дуже багато речей, які тут можна обговорювати. І, власне, ще раз повторюсь, в цій історії держава красномовно показала себе. Як, ще один момент, да? Вони показали себе підлими бандитами, які розводять людей, нацьковують їх один на одного і намагаються обманом, брехнею заманити людей, використати у своїх власних інтересах. Тому що ще один момент, да? А навіщо нам молодь гнати на війну? От я у себе у Фейсбуці показував, чуєте, на YouTube-каналі, в Телеграмі ставив відео, як кілька днів тому поліцейський спецназ в Чернігові штурмує квартиру місцевого мешканця. Боже, Дмитро, та там таке враження, просто, знаєте, затримують начебто якогось голову мексиканського наркокартеля. Там 20 поліцейських в екіпіруванні, там, болгаркою двері вирізають, там працює спецназ, корд, всім, коротше, там нікому не рухатись, всім на підлогу. Думаю, що там? Виявляється, це не супернебезпечний злочинець, не якийсь там матьорий кіллер. Затримують чоловіка, який начебто балончиком бризнув ТЦКшнику в обличчя. 20 бугаїв цих поліцейських, знайшли найбільшого злочинця. Все, показують суперспецоперацію. Я написав у себе в Телеграмі, якби ви, тварі, так штурмували посадки з кацапами, як ви штурмуєте квартиру там цього місцевого мешканця в Чернігові, нам би не треба було б. Не треба було б оце б зараз би для молоді придумувати владі ці заманухи. Якби 150 тисяч поліцейських, які сидять в тилу, отримують грошове забезпечення, цю 30-ку, за службу в умовах воєнного стану, плюс до зарплати, якби вони всі пішли на війну. ТЦКшники,
яких близько 50 тисяч в ротах охорони ТЦК, 50 тисяч ТЦКшників, 150 тисяч поліцейських, 10 тисяч СБУшників, митники, не кажучи вже про депутатів, чиновників там і так далі. От, якби вони всі пішли воювати, не треба було б зараз би молодь от такими цими заманухами спокушати. Розумієте? Тобто, ще раз скажу, що влада, держава, як така держава, в принципі, в цій історії з цими чесними контрактами для молоді вкотре показала своє звіряче бандитське обличчя, коли вони замість того, щоб вони використовують людей як ресурси, якщо люди не ведуться, намагаються їх обдурити вкотре і вкотре і вкотре. От, так що, вибачайте, можливо, таке трошки сумбурно і емоційно, але, чесно кажучи, теж, як у військового, знаєте, наболіла вся ця несправедливість з боку держави цієї, з боку цих можновладців. От, ну, у нас ще ж митники є. От їх треба відправляти. Жоден танк не проїде без оформлення митної декларації. От їх всіх раз... На західному кордоні у нас скільки прикордонників? Ну, прикордонники західного кордону. Прикордонники західного кордону, які там уже, значить, хизуються у себе в соцмережах, як вони ефективно використовують дрони на західному кордоні, щоб ухилянтів ловити. Бачите, які тварюки? Та підіть, покажіть, як ви тими дронами можете на східному кордоні росіян знищувати, мерзотники. Ну таке, да. Так що, якщо по цьому питанню є якісь уточнюючі запитання, то я готовий прокоментувати. То у нас же ще є, сьогодні ж Малюк персонально затримував зрадника, головного борця з тероризмом. Пакунок Малюка, да, як всі вже жартують. Да, так що, тут, якщо у нас зрадники в Службі безпеки України, то скільки ж їх ще навкруги. Тобто, страшно подумати. Причому, зауважте, вони це подали, цю новину, як, впіймали супервелику рибу, все ж таки, начальник антитерористичного центру СБУ, начальник штабу. Там же ж при СБУ. При СБУ, так. От, начальник штабу цього антитерористичного центру затриманий, ФСБшна консерва вскрилася. Тут постає питання, і це вам треба було 3 роки для того, щоб з'ясувати це, так? І це через 3 роки ви помітили, що людина на такій високій посаді працює на ворога. Це ж очевидно, що було скільки операцій провалено, скільки здав цей щур росіянам наших розвідників, там скільки було, очевидно, передано інформації, що ви через 3 роки прозріли, і виявили, що під боком у вас такий, виявляється, ворожий агент, прокинулися, теж. Я ж кажу, що нашій владі не треба шукати спеціально якихось приводів для того, щоб в лайно вступити, вони самостійно це зроблять. От. Хотіли похизуватися, вкотре, опозорилися, зганьбилися. Там у нас же Баканов був, який досі нормально по Києву ходить, ніхто його не чіпає. Голова СБУ, нормально все. Так. Нещодавно, до речі, так нагадаю для наших глядачів, це теж подія минулого тижня важлива, вийшло розслідування британської Sunday Times про те, власне кажучи, про колишнього начальника Херсонського обласного управління СБУ Кулініча, який зараз знаходиться в СІЗО. Там докладно розповідалось, що Кулініч – агент Москви, який був, власне, інтегрований російською розвідкою і, зокрема, цим нашим перебіжчиком, колишнім віце-прем'єром Сівковичем, який давній агент Москви і ФСБшна консерва, що Кулініча цього, значить, це така суперуспішна операція російських спецслужб, яким вдалося внідріть, так би мовити, цього крота, цього Кулініча, який був агентом російської розвідки.
На посаду начальника обласного управління на стратегічному напрямку. Тим більше це ж не Вінниця навіть, це не Рівне, це Херсон, ворота до Криму. І дуже-дуже якось скромно наша державна пропаганда обійшла стороною, що, власне кажучи, хто тоді під чиїм керівництвом працював цей Кулініч, російський агент, який фактично зірвав оборону, в тому числі відіграв велику роль, в тому числі, щоб провалилася наша оборона на Херсонському напрямку під час широкомасштабного вторгнення. Під чиїм керівництвом, чия це відповідальність, якого керівника? А це відповідальність передусім давнього і старого друга Зеленського, пана Баканова, видатного діяча, який би, в принципі, міг би кров'ю змивати свою ганьбу і провал свій, як мінімум, некомпетентність злочинну на посаді, те, що він тримав цього Кулініча, потім Наумова, заступника голови СБУ, теж ще одну російську консерву. Баканов міг би кров'ю змивати десь на фронтах російсько-української війни цю ганьбу свою злочинну недбалість. Як мінімум злочинну недбалість, а то може і злочинний умисел, може зрештою з'ясується, що і Баканов теж російська консерва, найкращий друг президента Зеленського. Але ні, не на фронтах. У нас тут на фронт спробували відправити одного генерала, але він на фронт не поїхав. Наєва питаються відправити на фронт після інтерв'ю. І тут це теж цікаве інтерв'ю. Його можна розбирати на цитати. І можемо ще про нього поговорити, тому що є привід. Так, щодо генерала Наєва, то для наших глядачів нагадаю, що на минулому тижні генерал Наєв, генерал-лейтенант Сергій Наєв, колишній командувач командування Об'єднаних Сил. Я, до речі, скільки служив у війську, так і не зрозумів. Ми постійно сміялися з побратимами, офіцерами. Для чого це командування Об'єднаних Сил? Воно досі існує. Можете собі уявити, в нього там є структура і генеральські посади, і от воно досі існує. Воно раніше було створено в часи АТО, так званої, або ООС, Операції Об'єднаних Сил, коли треба було всі роди військ об'єднати там на Донбасі для того, щоб вони були під єдиним командуванням. Для цього було створено це командування Об'єднаних Сил. А вже як почалася Велика війна в 22-му році, в ньому потреби вже не було. Бо всім керував Генеральний штаб, бо командування Об'єднаних Сил керувало в зоні АТО на Донбасі. І СБУ, і прикордонниками, які теж воювали, і Збройними силами, і, Національною гвардією, там локально. Але коли почалась Велика війна, то все керівництво під себе взяв головнокомандувач Збройних сил. Так було визначено цією урядовою постановою там і так далі. Але командування Об'єднаних Сил не розігнали, не ліквідували, не позбавили купу тих генералів і полковників смачних посад, в тому числі і генерала Наєва, який в 22-му році там сидів на півдні, нічого не робив, потім в 23-му році його перевели, він там теж нічого не робив там на північному напрямку, Сумському, Чернігівському, де вже було безпечно тоді, все лише піарився тоді, сидів на посаді. Абсолютно дармоїдом. І тут, значить, в 23-му році прийшов Сирський, подивився, що Наєв – це людина Залужного, Наєва з посади зняли, оскільки він генерал, то його на пенсію відправити не могли, відправили в розпорядження міністра оборони. В розпорядження – це, значить, йому там платять невелику зарплату, для генерала це 1040-50, він нічого не робить. Навіть може не ходити там на роботу, так би мовити, нікуди йому ходити, умовно кажучи. І оце він рік був в розпорядженні, а тут раптом заговорив. Він дав інтерв'ю «Українській правді» на минулому тижні, розповів, як була провалена оборона Півдня, що росіянам вдалося захопити Херсонську область, частину Запорізької, вийти аж до Маріуполя, де наші героїчні захисники Маріуполя там в блокаді тримали оборону.
майже 1,5 місяці. Хто в цьому винен? Виявляється, що в цьому винен президент Зеленський і командування розвідки, зокрема там керівництво розвідки, там, зокрема Буданов. Ну, коротше кажучи, Наєв почав у важливому питанні, а хто ж провалив оборону півдня, що росіянам вдалося захопити частину Херсонщини, Запоріжжяни і Маріуполь, хто ж в цьому винен, хто розмінував Чонгар зрештою, да? Риторичне питання. Наєв сказав, що це не військові, це не ми з Залужним, бо Наєв, до речі, давній друг Залужного. Там в мережах дуже багато їхніх спільних фото. Це не ми з Залужним, це не військові, це, мовляв, все вище керівництво країни, зокрема СБУ, Зеленський, Головне управління розвідки, вони у всьому винні. Це не ми. Бо нам навіть не дали наказу. От сидів Наєв, чекав наказу. Росіяни йдуть, пруть на танках, обстрілюють ракетами, Наєв чекав наказу якогось. Ну, це я так даю загальну картину. Наєва, в принципі, у військах, особливо у офіцерському середовищі, ну, мало того, що не поважають, завжди його сприймали як якогось курйозного такого абсолютно такого безтолкового персонажа, який там ще піарився абсолютно недолуго у 23-му році. Він такий трошки схожий на Януковича. В принципі, інтелектуальний рівень, що в одного, що в іншого десь приблизно однаковий. Ну і от, значить, в цьому скандальному інтерв'ю на минулому тижні Наєв почав валити всю провину на Зеленського і Баканова, і Буданова. Мовляв, військові в цьому не винні. Інтерв'ю розійшлося цитатами по багатьох медіа. Це, як повідомляють деякі обізнані журналісти, дуже-дуже розізлило Офіс президента і Зеленського персонально, те, що Наєв, значить, зробив таку заяву. І за даними, там, зокрема, Юрія Бутусова, Наєва через це вирішили покарати. Типу, сидів собі в тилу, в теплі в Києві цілий рік, не відсвічував, тут почав розкривати рота, ну, вперед на фронт. Призначили його керівником батальйонно-тактичної групи «Велика Новосілка». Ну, тобто туди його на Вугледарський, Курахівський напрямок відправили, підписали начебто бойове розпорядження, а там виявилося, що Наєв знайшов зачіпку бюрократичну, що це посада позаштатна, йому треба штатна посада, тобто його треба відправляти або командувачем оперативно-тактичного групування, або оперативно-стратегічного, або ОТУ, або ОСУВ давайте мені, або посаду начальника там якогось роду військ, тільки тоді я піду служити, бо позаштатно ви не маєте права мене призначати. Ну, ось такі у нас генерали, бачите? От, так вони прагнуть захищати Україну. Тобто, одна річ, коли ти в студії там так кулаком потрясаєш, да, а інша річ, коли тобі кажуть, ну давай, іди воюй. Я в жодному разі не захищаю зараз Зеленського. Ні, просто, ну, тут курйоз взагалі, да, як то кажуть. Це типова історія, це типовий жабо-гадюкінг. Типовий жабо-гадюкінг, коли, значить, от генерал старої школи цієї нашої пострадянської армії вирішив там, значить, наїхати, замахнутися на діючу владу. Влада вирішила показати йому місце, ну, на його місце. І тут у них почався, да, оце от, як то кажуть, в межах цієї саванни ці шакали чи гієни почали тут кусати одна одну. Так що чим це закінчиться, побачимо, але в будь-якому разі я не заздрю, навіть якщо Наєва і випхають на фронт, не заздрю тим хлопцям, тим військовим на передку, яким надішлють цього командувача, які таки знайдуть йому посаду не позаштатну, як командувача тактичної групи, та якщо і призначать кудись там на ОТУ чи на ОСУВ, я просто не заздрю тим військовим, тому що ну, в армії всі прекрасно знають рівень таких от генералів, як Наєв, як той самий Марченко, Муженко там і так далі. Ну, у Наєва ж ось така там історія.
проблема велика, то що ДБР відкрили ж впровадження, і впровадження на нього виходить. І його питаються зробити ж ЦАПом відбуваємо. Тому це так звана справа півдня, тобто хто здав південь. Наєва допитували по цій справі ще в грудні 22-го року. Він уже тоді з мокрими штанами бігав по ефірах, розповідав про те, що військові ні в чому не винні, значить, що вся провина там на вищому, значить, політичному керівництві і керівництві спецслужб і так далі. Та потім він зник, тихенько сидів, аж тут, напевно, може, виборами запахло, бо очевидно, що як тільки буде оголошено про вибори, якщо генерал Залужний піде на ці вибори в якості кандидата в президенти, то ви побачите, Наєв буде ошиватися в президентському штабі, якщо його, звісно, до того часу ця зелена влада не посадить в СІЗО. От, як зараз генерала Галушкіна там і полковника Рюмшина. От, генерал Галушкін теж пише полум'яні листи з СІЗО, значить, опублікував на цьому тижні, значить, черговий лист звернення до українців і персонально до Зеленського з тим, що, значить, в країні немає свободи, що, значить, українських воєначальників, як якихось там розбійників і гопників судять в закритому режимі, що не дають, не гарантують ніякі там людські права, тобто позбавляють елементарних прав. Тут прокинувся генерал Галушкін, розумієте? А коли в бусики випакували тисячі людей беззаконно, коли в ТЦК вбивали людей, ніхто не був з цих ТЦКшників покараний. Де був генерал Галушкін? А як тільки взяли його за одне місце і запакували, як звичайного якогось там цього наркоділера, його запакували в СІЗО, то він тут заволав: гарантуйте, де мої там права людини, там і так далі. От. Тут вони вже починають ворушитися, що Наєв, що Галушкін, що решта наших цих воєначальників. А як на простих людей їм було весь цей час плювати, як влада і ці наші правоохоронці, кривоохоронці порушують права людей під час бусифікації, побиттями, катуваннями, вбивствами, то на це їм плювати. Як тільки до них доходить черга, і вони в межах цієї міжвидової цієї конкуренції стають жертвами цієї саванни, то тут вони починають волати, розповідати там щось про права людини там і так далі. От, так що було б за цим весело і цікаво спостерігати, якби це не було б так сумно насправді. Ну і ТЦКшники ж, ті, хто жорстко поводяться з людьми, вони ж виконують наказ. Якби не було наказу так поводитись з людьми зверху, вони б, ну як в армії. В армії ж неможливо зробити це щось, що виходить за рамки наказу. Ну я так розумію. Тому що, значить, це покривається, значить, є такий наказ. І якщо ми подивимося, в яких регіонах ТЦКшники так себе ведуть, це дуже дивно. Це Закарпаття і Одещина. Ну, більшість випадків. По всій Україні. В Харкові подивіться, що відбувається. В Києві. А в Києві не так. Полтавщина. Оцього ж ТЦКшника, якого вбили там на позаминулому тижні, це ж було на Полтавщині, бо там теж лютують. По всій країні ТЦКшники лютують через те, що їм влада, як це завжди, при будь-якій диктатурі, творці диктаторського режиму ставлять умови. Тобто ти хочеш вижити, значить, або, пам'ятаєте, як у Шаламова, там, чи у Солженіцина, ці радянські таборні порядки, умрі сьогодні, а я завтра. Тобто ТЦКшникам їхнє начальство ставить просту умову: або ви виконуєте план по бусифікації, або ви самі йдете воювати.
Не виконуєш план бусифікації? До побачення, хлопче, ми зараз знайдемо цих людоловів замість тебе, які цей план будуть виконувати. От, а ти підеш в бойову бригаду під прильоти штурмувати посадки там, чи сидіти напередку на нулі, значить, тримати опорний пункт. Все. Так що вони поставлені в такі умови, і тому вони і поводяться як звірі, тому що вони воювати не хочуть, а їм чітко, значить, поставили ось такі умови. Власне кажучи, те, що у нас зараз, от зайдіть, ви побачите стрічку новин будь-яку відкриєте, побачите, скільки у нас там поліція, там, значить, знаходить, перекриває канали переправки ухилянтів, викриває різних там наркобариг, там наркоділерів, там ще якихось, коротше кажучи, знаходить якісь там корупційні оборудки. Тут операція «Чисте місто» по Києву проводиться, там і так далі. СБУшники кожного дня викривають якихось навідників російських ракет. Вся ця бурхлива активність з боку наших правоохоронців, яка оце от потім виплескується в стрічку новин, вся робиться з однією метою. Вони хочуть показати свою значущість, вони хочуть показати, що вони щось роблять, аби не йти на війну. Всі ці СБУшники, поліцейські, набушники, там, прокурори і так далі. Ну, так само, як і ТЦК. Просто на відміну від ТЦКшників, у них просто інші задачі. Їм, значить, треба там кошмарити бізнес, мучити підприємців, це стосується там Бюро економічної безпеки, там ДБРу і поліції. У прокурорів там інша функція, у СБУшників там функція, значить, кожного дня викривати ворогів народу, тих, хто критикує владу, там, чи просто видумувати кримінальні провадження по якихось там російських шпигунах. От, кожен з них виходить на роботу для того, щоб імітувати бурхливу діяльність, щоб самому не йти на війну. А у ТЦКшників задача бути людоловами самим, значить, проводити ці облави, ловити людей заради того, щоб не йти на війну. Тому ще раз хочу наголосити, я це говорив в попередніх ефірах, значить, два стереотипи, які поширює навколо державна оця от пропагандистська тусовочка, так звана патріотична, в соцмережах, там в різних інтерв'ю, там і так далі, в медіа, що ТЦК, мовляв, це ЗСУ, ставтеся з повагою до ТЦКшників. Це брехня. ТЦК – це не ЗСУ. Бо серед ТЦКшників немає в масі своїй справжніх військових. 95% ТЦКшників – це люди, які не брали участь у війні. Серед них немає героїв війни, ветеранів війни, тому що, ще раз можу сказати, серед моїх побратимів, які отримували поранення, і які після поранень проходили реабілітацію, всіх повертали на фронт воювати знову. Їх не визнавали обмежено придатними серед тих військових, яких я знаю особисто, серед тих пацанів, яких я особисто в госпіталь завозив і потім на ВЛК. Всіх визнавали придатними або навіть обмежено придатними, але, значить, придатними для того, щоб нести службу не на бойовій позиції. Ну, я розповідав про Вадима, свого побратима, якому відрубало люком танку 3 пальці на лівій руці після реабілітації. Його не відправили в ТЦК, ні. Його відправили знову на фронт, ну тільки не на передню лінію, не танкістом, а вже помічником зварювальника в ремонтному батальйоні, який там розташований на 15 кілометрів вглиб тилу, подалі від фронту. Але він напередку разом з усіма не відправили в ТЦК, бо для того, щоб є частина військових, які переводяться з бойових бригад в ТЦК, але це робиться не тому, що вони там важко поранені. Це робиться за $1000–2000, які ти там даєш на лапу, в залежності від того, де у тебе, значить, там зв'язки, контакти. Можна, якщо знаєш когось особисто, це коштує дешевше. Якщо не знаєш, то це коштує $2000, але це робиться тільки за гроші. От. А так, більша частина цих ТЦКшників, як виявилося, зрештою, з цим ТЦКшником, якого вбили на Полтавщині під час бусифікації, бо вже родич не витримав, сам військовий не витримав, що його, значить, близьку людину бусифікували,
він застрелив того ТЦКшника, то спочатку наша вся ця патріотична спільнота, пропагандисти, військове керівництво лило сльози. Як же так, ви не шкодуєте цього загиблого героя, який там пройшов і Серебрянський ліс, і Бахмут, і Авдіївку, а потім виявилося буквально на наступний день, що не був він на фронті, він не воював, він, ну, це не виправдовує вбивства, звісно, але він в 23-му році був, одразу потрапив на службу в ТЦК, і весь цей час цей вбитий ТЦКшник займався бусифікацією. От, так що вони, ТЦКшники, да, як ці держиморди околоточні, да, поставлені в такі умови, що або ти, або тебе. Тому вони так і звіріють і перетворилися на справжніх нелюдів. Тому ТЦК – це не ЗСУ, серед ТЦКшників немає військових справжніх, немає героїв. Не кажучи вже про те, як військові ставляться до ТЦКшників, не буду про це говорити, їх вважають тиловими пацюками. Ось так, в масі своїй військовій. Ну, комусь здається, що уйти зі служби, да? От вам же вдалося вже закінчити якось контракт і не бути військовим. Або ні. Ну, в мене сімейні обставини. Я міг на службу взагалі не йти, тому що я багатодітний батько. Так що я ж кажу, я пішов не через мобілізацію, я пішов добровольцем. От, тому і звільнився так. Так що міг би взагалі не йти на війну, тому що коли мені вже просто стало воно поперек горла, все-таки ставлення, знаєте, скотське до людей. Та й взагалі війна така штука, яка вимотує, але багато хто не може звільнитися і тягне цю лямку. І я просто схиляю голову перед своїми побратимами, які вже 3 роки тримають на собі небо, тримають цей фронт, щоб наша влада могла жирувати і дуже добре жити, приспівуючи в тилу так, як вона ніколи не жила за мирного життя. Зараз у неї просто колосальні можливості для того, щоб грабувати країну, щоб знущатися над людьми, щоб знищувати будь-яку загрозу, так би мовити, своїм цим можливостям необмежено грабувати країну, користуючись війною, знищуючи будь-яку свободу. От, так що просто виходить так, що завдяки тому, що тисячі українських захисників тримають на собі фронт в тилу, ці наші державники доїдають країну. Ось в цьому, власне кажучи, трагізм цієї ситуації. А, до речі, контракт же от у офіцера, він річний, да? Наскільки я пам'ятаю? Контракт у офіцера 5 років, і контракти на період дії воєнного стану призупинені. Тобто ті, хто підписав контракт у 20-му році, ну не в 20-му, там у 18-му, у 17-му, чий контракт закінчився, це ж Верховна Рада прийняла закон, що дії контрактів на період воєнного стану призупиняються. Офіцерський контракт на 5 років, але я ж кажу, що в армії там різні сорти людей. Є контрактні або кадрові військові, так? А є от ми, добровольці там або мобіки, да? Тому що, ще раз кажу, хоч я і доброволець, за документами я проходжу як військовослужбовець, призваний за мобілізацію. Тобто мені не давали повістку, мене не запихували в бусик. Я сам прийшов з дуру в той ТЦК, коли почалося 25 лютого 22 року. І багато нас таких, в принципі. І завдяки ось таким просто добровольцям, які прийшли в Збройні сили, людей різних професій з цивільними компетенціями, в принципі, багато менеджерів, підприємців, просто спеціалістів. Не знаю, у мене в моїй танковій роті один з найкращих механіків водіїв танків був, є Сашко, йому
63 роки. Він працював водієм фури в Нідерландах. Він взагалі водій. Ну, срочку колись в радянській армії він служив танкістом, механіком водієм танку. От. Потім все життя працював далекобійником. Він приїхав з Голландії, пішов добровольцем, мобілізувався, так? От, став механіком водієм танку. Так що є контрактні або кадрові військові, є, власне, добровольці, ну, або мобілізовані, так? Тому ось тут така от складна ситуація. А зараз от ще влада хоче ввести ще один сорт військових – це контрактники по чесному контракту. Тобто є контрактники не по чесному контракту, яким влада контракт розірвала, от, кадрові військові, яким сказали, хлопці, контракти до одного місця служите безкінечно. Є мобілізовані, які просто на період війни призиваються. Причому мобілізовані як добровольці, так і ті, хто просто через повістку прийшов, не зі своєї волі, а через те, що його там примусом. Тобто ось таке складне військове середовище, але в принципі в успішних бойових частинах всі якось об'єднані спільною метою, якось уживаються, і ці нюанси в принципі не вилазять. Хоча є багато і негативу через це, тому що кадрові військові, наприклад, ти приходиш, у тебе там звання сержанта чи солдата, а ти в житті крутий підприємець, так? От. А там, умовно кажучи, кадровий майор, який все життя протирав штани в радянській, а потім в українській армії, так? Пострадянській армії, і він там об тебе витирає ноги, віддає недолугі накази, а ти нічого не можеш зробити, бо ти сержант, або ти молодший лейтенант, там, або, ну, як я прийшов молодшим лейтенантом у війську, а вже звільнявся капітаном. Майор, підполковник, полковник, який просто ніхрена не розуміє, але він полковник, розумієте, він вам віддає наказ, і ви нічого не можете зробити. В цьому також проблема нашої цієї державної армії, цієї нашої мобілізаційної, в тому, що ти можеш бути крутим спеціалістом. І навіть у військовій справі дуже добре розбиратися, краще, ніж твої командири, ці підполковники, полковники. Але він підполковник, бо він там закінчив військове училище, потім він служив в цій українській армії, просто там десь, значить, змушував солдатів дачі ремонтувати генералам. І все, він тебе на кілька звань вище, посада в нього вища, і тебе об тебе будуть витирати ноги. Багато таких ситуацій. Да, і, до речі, цей же чесний контракт, він, як я розумію, в протиріччі з законодавством іншим, тому що в нас контракт не закінчиться до кінця особливого стану. Ну, тобто, його можуть продовжити безкінечно довго, оскільки, ну, він буде такий же, як і всі інші. В тому-то і річ, що держава контрактами підтерлась, щоб вона показала, що угоди, контракти, що в принципі в нормальній цивілізованій країні, де контракт, угода – це свята річ, закони можуть змінюватися, а контракт підписаний – це непорушна домовленість між двома сторонами. Вона розірвала і підтерлась контрактом для тих військовослужбовців, ну, для тих наших військових, які за цим контрактом служать. Все, підтерлось. Ну, як можна вірити державі взагалі, про щось домовлятися, слухати серйозно цього Зеленського, Сирського, до того Залужного, якщо контрактами підтерлись, і ті хлопці, які прийшли чесно, відслужили, відвоювали і сказали, контракт закінчився, все, я йду я свою частину контракту виконав. Все. Виконайте свою частину, ми з вами прощаємось. Ні, їм сказали, все, ні. Немає ніякого контракту. Те, що ми підписали цей контракт, забудьте. От. Ви служите до безкінечності. Просто. Тобто, про якихось там, про яких інвесторів, яких вони запрошують в Україну для відновлення, потім після війни вони
можуть говорити, якщо вони не виконують контракти. Ну, це ж теж, в принципі, пов'язані між собою речі. Отак от якийсь там інвестор американський, європейський дивиться, каже, блін, ви кинули своїх офіцерів, там, сержантів, солдатів, просто плюнувши їм на контракти. Ми підпишемо з вами контракт там, на виділення земельної ділянки там, чи ще чогось. Ви просто завтра відіжмете наш бізнес. І віджимають, ви ж знаєте. Практика, що при Зеленському, що при Порошенку, тому сюди інвестор ніякий не йде. Тому що це пов'язані речі, ось таке ставлення до військових і те, що ми живемо в бідності, те, що у нас, по суті, мусорська держава ця, яка плювала на контракти, бо є цей розпорядження, там, наказ начальника і все. Да, щось у нас невесело сьогодні получилась розмова, але ж ще невеселості. Трамп сьогодні розмовляв вже з Путіним. Вони півтори години розмовляли, до чогось домовились, і депресія накрила всю нашу країну, тому що в більшості складається враження, що Україну зливають. Що зливають. Ну, а хто нашій владі винен, якщо вона все просрала героїчно, якщо знищила економіки, у нас немає грошей, у нас немає власного військово-промислового комплексу, потужного. От всі наші потужності, виявляється, це міни, які не стріляють від Укроборонпрома. От, грошей немає, власної зброї немає, боєприпасів власних немає, патронного заводу сраного так і досі немає. Ми повністю залежимо від зовнішніх гравців наших західних союзників, і, зокрема, там від Сполучених Штатів. Повністю залежні. Ну, якщо ти повністю залежний, то не треба вже тоді, значить, дивуватися, що тебе будуть використовувати, що твої інтереси ігнорувати. Так що без свободи в Україні нами будуть користуватися, ми будемо просто пішаком на цій шахівниці. Так що може, ну, якщо для значної частини наших людей не дійшло, що держава знищує економіку, вона знищує ринок, через це ми бідні. Ну, якщо ми бідні, то і з нами і обходяться як з бідним родичем. Якщо не доходить через голову, ну то може дійде через іншу частину, фізіологічну частину тіла. І у нас в чаті було питання, а що ж будуть робити військові, коли буде приказ припинити вогонь? Якщо буде перемир'я, так. Припинення вогню, я думаю, військові припинять, ну, звісно, за умови, що кацапи не стрілятимуть, що вони також дотримуватимуться. Якщо кацапи припинять стріляти, то більшість військових тільки видихне з полегшенням, тому що люди замахані. Я не хочу нецензурне слово вживати, щоб нам не забанили трансляцію. Люди втомлені, люди замахані. І замахані не тільки фізично, просто цією війною, замахані передусім і психологічно цією несправедливістю, що ти тягнеш цю лямку, вивозиш на собі всю цю війну, а наша влада, всі ці міністри, депутати, прокурори, мусора, ТЦКшники, митники прекрасно живуть собі в тилу. Тому як тільки буде припинення вогню, військові видихнуть, принаймні, що не доводиться ризикувати життям, там, що буде набагато менше шансів втратити побратима чи самому загинути, тому що, ну, я сподіваюся, що тоді росіяни припинять вогонь. Все. Тому що ні в кого немає ілюзій про, не знаю, це хіба що там частина якихось навіжених мріє про повернення кордонів 91-го року. Немає ні в кого ілюзій. Військо втомлене, величезна у нас проблема із забезпеченням військовою технікою, боєприпасами там і так далі. Зрозуміло, що про кордони 91-го року вже навіть такі командири, як Верес, там, як Мадяр, вони вже не говорять, вони вважають це маячнею. Це хіба що там Буданов може розповідати, і вже він навіть не говорить про це. Ну, тому
Припинення вогню, я думаю, для більшість це сприйме з полегшенням, тому що можна зберегти життя собі і побратиму, якщо припиниться вогонь, і буде більше шансів нарешті повернутися додому, тому що всі прекрасно розуміють, вони Юра Бутусов про це говорить, з цією владою виграти війну неможливо. Неможливо, коли у тебе пацюки доїдають твій тил, неможливо ефективно воювати з цією бандою щурів. От. Тому вже як є, що називається, більшу частину України зберегли, не втратили, і на тому дякувати тим хлопцям і полеглим нашим героям, і тих, хто досі на війні. От, за це подяка. Могло бути набагато гірше. От. Так не завдяки генію там Залужного і не завдяки там тому, що Зеленський не втік, ні. Просто завдяки незламності простого українського солдата і офіцера, звичайних українських мужиків, тисяч, які не злякалися, які не зламалися в 22-му, 23-му, 24-му роках. Ми і вистояли. Все. Просто завдяки тисячам звичайних українських чоловіків. І вони вже, ті, хто залишився живий, вони втомлені і війною, і я ж кажу, що ще більше втомлені цією несправедливістю. Ось так, я думаю, ось таке буде ставлення. Ну що ж, побачимо, що буде далі. Наверно, сьогодні будемо закінчувати. Також у нас сьогодні ефір склався не дуже веселий. Навпаки. Тема така, Дмитро, знаєте, це. Наступного разу спробуємо поговорити про щось більш оптимістичне. Хоча, подивимось, що буде наступного тижня. Зустрінемось наступного тижня і поговоримо. Може, і буде привід поговорити про щось більш веселе. Не веселе, але хоча б більш оптимістичне. Оптимістичне, обнадійливе, так. Да. Бачите, у нас тут не новини шоу-бізнесу, тому говоримо правду про такі гіркі, страшні речі, якими є війна і те, як наша влада цю війну веде. Ось, так що, будемо сподіватися, що хоча б менші втрати у нас будуть, що більше життів наших воїнів вдасться зберегти. Ну що ж, тоді будемо сьогодні закінчувати. Дякуємо велике, Дмитро. Дякуємо, хто нам дивився. Ну що ж, оптимізму ми вам сьогодні не прибавили, але вже є, як є. Так що, до побачення і до зустрічі з Дмитром через тиждень, я сподіваюся. Щасливо. Щасливо всім.